Вітаю усіх глядачів. В ефірі новини. У студії працює Надія Драганчук. У Славуті можуть відключити водопостачання. Про це місцевим жителям повідомили в Славутському управлінні водопровідно-каналізаційного господарства. Бо підприємство наразі боргує близько 2 мільйонів гривень за спожиту електроенергію. У ПАТ «Хмельницькобленерго» повідомили, місцевий водоканал почав накопичувати борги від січня. Що чекає на 30-тисячне місто, знає Світлана Русіна. Житель Славути Анатолій Казіміров про борги місцевих водопостачальників за електроенергію чує не перший рік. З січня, каже, перспектива лишитися без води стала особливо загрозливою. Звичайно, ми не помремо від спраги, тому що біля Славути є джерела, але ми настільки привикли користуватися водою, що без цього вже, скажімо так, як без світла, без тепла, без електроенергії. Директор місцевого водоканалу Дементій Збаровський розповідає, наразі у комунального підприємства борги перед енергетиками близько 2 мільйонів гривень. Заборгованість, за його словами, утворилася через те, що від січня з держбюджету не надійшла компенсація за пільги та субсидії. Нам за січень і лютий місяць заборгували пільги субсидії на 2 мільйони 423 тисячі. За це складає, що ми не розрахувалися боргами за РЕМ, за взяту електроенергію. Нам приносять попередження, було попередження нам на 19 число на відключення електроенергії повністю всього водоканалу. Це призведе до того, що підприємства, школи, дитячі садочки, всі остануться без водопостачання і без водовідведення. Славутські енергетики розповідають, борги у водоканалу накопичувалися від 2015 року. У вересні ж 17-го, після підписання між місцевими енергетиками та комунальниками угоди про реструктуризацію, заборгованість почала зменшуватись. У січні 18-го цей процес призупинився. Із необхідної суми за перший місяць року водоканал сплатив лише 35%, коментує директор Славутського району електромереж Олександр Гетьман. 562 тисячі за використану електроенергію за січень місяць і 250 тисяч гривень по реструктуризації боргу. Значить, було проплачено тільки 361 тисяча з цієї всієї суми. І знов у нас виріс борг на 451 тисячу, добавився до того, що був. Для вирішення проблеми зверталися до Міністерства регіонального розвитку, прем'єр-міністра та президента. Запевняє заступниця Славутського міського голови Тетяна Солоха. Додає, відповіді наразі не отримали. 2 мільйони 300 тисяч пільги і субсидії, які держава заборгувала за січень і лютий місяць. Заборгованість за електроенергію майже 2 мільйони. Це нам тільки віддайте пільги і субсидії сьогодні, і ми розрахуємося. Нема проблем розрахуватися. Нині ситуація із накопиченням комунальниками боргів відбувається і в інших містах Хмельниччини, коментують у ПАТ «Хмельницькобленерго». Визнають, це пов'язано також із збільшенням тарифів у 2018 році. Разом з тим, відключень підприємств від електроенергії через заборгованість нині в області не було. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. У Хмельницькому міськрайонному суді наразі розглядають справу довічника Івана Покотила. За словами прес-секретаря суду Алеплінської, ув'язнений поскаржився на бездіяльність посадовців Хмельницької місцевої прокуратури. Йдеться про невнесення відомостей про кримінальне провадження до єдиного реєстру досудових розслідувань. Нагадаю, Іван Покотило засуджений до довічного ув'язнення за замовне вбивство 5 осіб. Відбуває покарання протягом 19 років. Минулоріч довічник подав заяву про перегляд його справи у зв'язку з новими обставинами. Університет третього віку з 12 березня розпочне роботу у Славуті. На базі районного територіального центру соціального обслуговування літні люди безоплатно вивчатимуть польську та англійську мову. Охочі також зможуть оволодіти навичками роботи на комп'ютері. Заняття відбуватимуться у вигляді тренінгів, зустрічей та рольових ігор. Нагадаю, у Хмельницькому університет третього віку відкрили у 2013 році. З вересня минулого року 336 студентів-пенсіонерів розпочали навчання на 8 факультетах з 11 запланованих. Переходимо до новин культури. З 24 лютого у Хмельницькій обласній філармонії стартує міжнародний фестиваль камерної музики «Камерфест». Участь у ньому візьмуть музиканти із 8 країн світу, каже директор Хмельницької обласної філармонії Олександр Драган.
Це вже 9-й фестиваль передювілейний, наш камерфест. І як завжди традиційно в камерфесті буде звучати дуже багато української класичної та сучасної музики, академічної, звичайно. І дуже широка палітра гостей. В цьому році у нас на камерфесті. У нас учасники з 8 країн, причому дуже висококваліфіковані музиканти, дуже такі відомі музиканти. І це наша гордість. Я думаю, що камерфест справедливо є однією з візитівок нашого міста в мистецькій палітрі України. Любов до української пісні прокласти через пісню вирішили організатори вечора українського романсу. Він відбувся в літературно-мистецькій вітальні Хмельницької центральної книгозбірні. Романси на вірші Тараса Шевченка, Лесі Українки, Олександра Олеся та Андрія Малишка виконали учні Хмельницької дитячої школи мистецтв «Райдуга» та їхні викладачі. Міжнародний день рідної мови, і тому хочеться, завжди є багато прозових творів, і вони, ми іноді вставляємо музичні номери, а це поезія, але співана поезія. І такий захід має дуже таке виховне значення, тому що діти, які співають в школі мистецтв, вони потім ідуть в свою школу, розповідають, чому вони навчаються, тобто вони таке мистецтво несуть ще іншим учням. Сьогодні в арт-галереї «Масло» відбудеться зустріч з учасниками міжнародної фотографічної резиденції. Цей проєкт у Хмельницькому стартував 16 лютого. Троє фотомитців з України, Білорусі та Польщі – це Валерій Мілосердо, Олексій Шинкаренко та Маріуш Форецький – знімкують місто та спілкуються з його жителями. А вже 1 березня на спільній виставці представлять колективний портрет Хмельницького у фотографіях. Допоки ж у галереї ділитимуться проміжними результатами. Зустріч розпочнеться нині о 18 годині. На ній також буде присутній куратор проєкту, київський культуролог, літературознавець та письменник Олександр Михет. Переходимо до новин спорту. Два дні у Хмельницькому триватиме відкритий турнір області зі спортивної гімнастики «Олімпійські надії». Стартував він сьогодні в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Разом з місцевими спортсменами за першість змагатимуться учасники з Рівного, Тернополя та Черкас. Це юнаки та дівчата віком молодші за 16. Старші виступатимуть за програмою майстрів спорту. Молодші 2011 року народження змагатимуться за першим юнацьким розрядом. Змагання в нас особисті, і переможці та призери змагань будуть визначатися за сумою балів виступів на 4 приладах. Це стрибок опорний, вправи на брусах, на колоді та вільні вправи. На відкритому турнірі Хмельницької області зі спортивної гімнастики працює наша знімальна група. Подробиці зі старту дивіться в наступних інформаційних випусках. Це була остання інформація на цю годину. Залишайтеся разом з «Поділля Центр». Побачимось вже о 17:00.